брата разом з його хлопцями відправили в Донецький аеропорт. Їхня машина, це показували всі канали, переїжджала блок сепаратистів, і сепаратисти перевіряли, тому що вони не мали права перевезти з собою більше, ніж один ріжок. Звичайно, тепер ми знаємо, що хлопці десь там під машинами ховали ті ріжки, ну, тому що, знаєте, сьогодні розуміючи, що хлопці поїхали туди, вони розуміли, що це, можливо, дорога в одну сторону. Тому що, маючи з собою один ріжок патронів, захищати нас з вами дуже важко. Це були якраз січень місяць, це були такі страшні морози, 21 градус морозу. Хлопці, вода замерзала і вони намагалися її топити, щоб напитися цієї води. 13-го числа вони мали піти на ротацію, так як вони вже, от 7-ма рота 80-ї нашої аеромобільної бригади мала йти на ротацію. Але приїхали хлопці, це вже 9-та рота до них приїхала на підмогу, але забрали тільки важко поранених і ротація не відбулася, тому що треба було комусь захищати. І всі, хто міг, робив це надалі. 19 січня був перший підрив терміналу, і всі рідні намагались додзвонитися до своїх. Коли ж хлопців травили газами, це було так, цей день, знаєте, згадуєш, дуже тяжко, тому що ти, у нас була домовленість з братом. Кожного ранку я додзвонююсь до тебе, значить Богу дякувати, ми далі молимося. І все в порядку. А 16 січня я телефонувала, брат не відповідав, не відповідали хлопці. І я намагалась додзвонитися до кого тільки можливо було. І додзвонилася, він якраз знаходився в госпіталі, Богдан. Він був на вишці, він каже, я поранений, і мене забрали. І я кажу, додзвонись, можливо, ти маєш ще чиїсь контакти. І вже аж після обіду брат вийшов на зв'язок і сказав, зі мною все гаразд. Він нам не розповідав тоді, що це таке було, чому зв'язку не було. Брат залишився живий, вони його бачили. Він пішов в сторону злітної смуги. Він був сильно контужений і, не, так як хлопці говорили, не орієнтувався в просторі, в часі. І пішов шукати вихід. Цілих довгих 3 роки батьки здавали ДНК зразу, але цілих 3 роки ДНК не співпадало з жодним з тіл, які були привезені з Донецького терміналу. І тільки в 18-му році, коли я сама зацікавилася одним з тіл, рівно через 2 місяці нам почало співпадати ДНК. У мене досі є питання, чому, коли тіло було поховане ще в 15-му році, батьки здали ДНК також в 15-му році. База даних не видавала нам збігів по ДНК. І тільки в 18-му році подивитися навкруги, всі катаються на санках, всім весело. І ми не маємо права зробити так, щоб це забули. Забули подвиг хлопців, які 242 дні обороняли стратегічний об'єкт. Вони не дали ворогу, ніде в цілій історії нема такого, щоб хтось стільки часу боронив. Тому особисто я від імені батьків, ми писали звернення до нашого президента, щоб принаймні ті, хто загинув, отримали зірку Героя України. Щоб ми не просто з 20 січня збиралися і згадували наших хлопців, а щоб їх згадували всі, щоб вони були занесені в історію, тому що вони герої. Ми не маємо права просто говорити це словами.